Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі «Садок без марок». Ґрунт – це середовище існування для багатьох живих організмів. У ньому знаходяться корінні рослин, комахи, черв'яки, а також різноманітні мікроорганізми. Вони роблять структуру ґрунту пухкою та пористою, що сприяє проникненню води і повітря, та збагачують ґрунт киснем, поживними речовинами, зокрема азотом, фосфором і калієм. Наукові дослідження свідчать, що в орних ґрунтах відбувається втрата гумусу, погіршення фізико-хімічних і агрофізичних властивостей, що загрожує зниженням потенційної родючості. Оранка також негативно впливає на популяцію дощових черв'яків. Після використання плугів їх кількість зменшується на 25%, а після швидкообертових пристроїв – до 70%. Якщо копнути ораний ґрунт, особливо після видалення решток органіки, кількість черв'яків там буде значно меншою, ніж у поживному, біологічно активному ґрунті. Це пояснюється браком їжі для них, адже дощові черв'яки живляться відмерлими частинами рослин. За комфортних умов дощові черв'яки щороку можуть залишити до 10 кг цінного посліду на 1 метр квадратного ґрунту. Їхні нори покриваються експериментами, які містять гумус і кристалізовані поживні речовини. Це створює чудові умови для переростання коренів рослин. Дослідження підтверджують, що дощові черв'яки сприяють розвитку корисних організмів у ґрунті. Вони поширюють окремі види грибів, які допомагають контролювати кількість шкідників природним шляхом. Спори грибів проходять через кишківник черв'яків і розвиваються в їхньому посліді. Глибоконорові види, такі як звичайний дощовий черв'як, створюють постійні нори, які виконують важливі функції та додатково ще і захищають ґрунт від шкідників. Завдяки наявності нір дощових черв'яків забезпечується гарна аерація ґрунту. Суцільний покрив із рослинних решток або рослинності на ґрунті, особливо взимку, дуже корисний для дощових черв'яків та іншої ґрунтової фауни. Проте глибоко зариті залишки можуть створити анаеробні умови, які шкодять черв'якам. Саме тому я не перекопую ґрунт із сідератами і залишаю їх на зиму прямо на грядках. Неповністю розкладений компост також є більш поживним для черв'яків, ніж готовий, тому я відмовилась від традиційного компостування. Дотримуюсь принципів органічного землеробства на своїй ділянці. Воно відрізняється від традиційного тим, що землю не копають, не орють, не використовують пестициди, гербіциди, мінеральні добрива та хімічні препарати. Допускається лише поверхневе розпушування ґрунту на глибині 5 або 10 см, зокрема плоскорізом Фокіна або сапкою. На великих фермерських господарствах застосовуються культиватори чи розпушувачі без переворота ґрунту. Для захисту рослин використовуються тільки біопрепарати, а для підживлення – органічні добрива. Суцільний покрив із рослинних залишків на ґрунті сприяє підтриманню здоров'я ґрунту та збагаченню його фауни. Багата популяція дощових черв'яків на ділянці – це ключ до підтримання здоров'я ґрунту. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!